Выхожу, опять я с дома. И тут мгновение, одна секунда. Раз меня заламывают два человека, подскочил, где взялись, не знаю. Заламывают руки за шию. И голова моя была на самой земле. В липні минулого року на власному подвір'ї на пана Івана напали невідомі. Чоловік все життя займався ювелірною справою. Зараз на пенсії. Він переконаний, злочинці йшли до нього за наводкою. Розповідає, діяли нападники зухвало і жорстоко. Катували його на очах дружини і маленької онуки. Під тортурами чоловік віддав всі заощадження, срібло та золото. Тут рядом мені заганяють ось сюди, рядом стоїть товариш, чи то заганяє ігли. Ігли сюди заганяє. А рядом стоїть теж. Командує тут, теж командує, де гроші, де все. Потім ик, такий сигнал, ик, підходить до якийсь товариш ззаду, удар. Удар і перебиває челюсть. І починають мене душити. Починають душити, чувствую все. Це вже останні минути. У січні жертвою злочинців став Михайло з родиною. Невідомі увірвалися до його будинку. Побили брата, матір, а сам чоловік отримав вогнепальні поранення. І все це заради наживи у кілька тисяч гривень, що перепали нападникам. Я до нього домов, і мала раму, а мені сюди. Я падаю, другий домов. По омуном натягуємо, на голову надіваємо. Цей напад на односельця став останньою краплею, що переповнила чашу терпіння місцевих. Люди створили загін самооборони і самі вийшли патрулювати вулиці Сорочиного. 26 чоловік, які патрулюють ежедневно всю територію села. Всіх жителів села ми знаємо. Вот. Если появляется какой-то незнакомец, чужак, ми сразу можемо подойти. Поговорити з ним. Бандитське угрупування півроку тримало у страху мешканців села та прилеглих районів. І лише днями трьох чоловіків затримали правоохоронці і спецпризначенці. Злодії – безробітні жителі міста Кам'янського. Упади на землю! На землю вам! Руки на голову! На голову положив! Все, контролюю, один ко мені! Під час обшуків у затриманих правоохоронці виявили пістолети, патрони та гранати. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за двома статтями – розбійний напад та незаконне поводження із зброєю. Зловмисникам загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Було відпрацьовано безліч відео із камер відеоспостереження, опитано ряд і свідків, і потерпілих. Тобто за цей час проведена колосальна робота, і коли була зібрана вже доказова база, ми дійсно затримали цих людей, які обґрунтовано якраз і підозрюються в скоєнні цього злочину та інших аналогічних. Минулого тижня двом фігурантам справи суд обрав запобіжну міру. Їх триматимуть під вартою 60 діб без права внесення застави. Найближчим часом вирішуватиметься питання щодо вручення підозри третьому фігуранту. Досудове розслідування триває. Правоохоронці перевіряють інших осіб, які можуть бути причетними до скоєння злочинів. Альона Вєтрова, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».